Театр стає доступнішим. Арт-проєкт «Театр 360 градусів» збирає гроші на відео-версію вистави «Верба» за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня». Наразі спектакль можна побачити на сцені Національного театру імені Франка. Саме там відбулася репетиція зйомки відео-версії. Продюсери обіцяють, що відео-версія буде доступною абсолютно безкоштовно в інтернеті вже у лютому протягом 10 днів. Чим відеоспектакль відрізнятиметься, розкаже Анна Мельниченко. Музику до спектаклю «Верба» написав Олександр Бегман. Він же й грає роль Лукаша. Актор каже, що характер персонажу довелось переосмислити. Він талановитий, і в нього є якийсь свій потенціал, який він начебто може розкрити, але він шукає спосіб це зробити. Тобто в нього начебто є якась внутрішня сила, і він весь час боїться її проявити. Він розуміє, в яку сторону йому краще піти. Мавка у цій виставі постане зовсім не у такому образі, який ми знаємо з твору Лесі Українки. Я вірю в те, що мені вдалося показати глядачу, що вона може бути сильна, сильна духом, вона може бути жорстока по відношенню до себе, по відношенню до близьких. Вона пристрасна. В неї неймовірна енергія земна і неземна. Режисер та художник Сергій Маслобойщиков каже, що довго не міг підібрати ключ до лісової пісні Лесі Українки. Але коли познайомився з молодими акторами театру Франка, вгадав у них її персонажів. За його словами, у назві вистави зашифрована гра слів, можливо, навіть самою Лесою Українкою. Верба у перекладі з латини означає слова, що співзвучно з українським деревом верба. Тож як мавка живе у вербі, так і українська поетеса живе у словах. З особливою оригінальністю режисер підійшов і до створення сценічних декорацій. Фактично ці розпилені дошки, які, ну, це вже ми починаємо ніби з кінця п'єси, тобто це розпилений ліс, але вони вони можуть грати оцей великий простір і спомину. Вони ніби такі, знаєте, лабіринти свідомості і пам'яті наших персонажів. Режисерка відеоверсії Катя Рибка розповіла, що за допомогою оптичних прийомів зйомки глядачі зможуть відрізнити сон від реальності. Ми хочемо, щоб глядач побачив спектакль не так, як зі сцени, не так, як з залу, а так, як побачити його може лише камера. Незвичні угли, якісь проходи в декорації, може заліт на декорацію. Тобто те, що може зробити тільки камера. Арт-проєкт «Театр 360 градусів» уже має в своєму портфоліо дві відомі вистави, доступні українцям будь-де і будь-коли. «Камінний господар» та «Шинель». Наразі продюсери прагнуть незалежності, тож вирішили долучити фанатів театру до створення відеоверсії «Верби». І опублікували проєкт на платформі «Спільнокошт». Продюсерки Даша Малахова та Наталя Чижова поставили амбітну мету – зібрати 1 000 000 гривень за 100 днів. Нам хочеться, щоб українці самі інвестували в культуру. Ми ж не кажемо про те, що це там будуть якісь дуже великі внески. Ну, ми розуміємо, що так може бути, але якщо це 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, це теж дуже велика підтримка для нас. Ми розуміємо, що минулого разу, коли ось ми зібрали 100 тисяч гривень від українців, середній платіж він був саме 100 гривень. «Спільнокошт» – це культура підтримки проєктів, які подобаються громадянам. Автори та доброчинці спілкуються на рівних. Продюсери розповідають про свою ідею, а доброчинці делегують їм довіру у вигляді внесків, каже координатор «Спільнокошт» Ірина Соловей. На сторінці арт-проєкту «Театр 360 градусів» передбачені винагороди для доброчинців. За внесок від 250 гривень, що ім'я такого доброчинця, всіх таких доброчинців буде включено в титри вистави і є ще також подарунки, винагороди, які нам особливо подобаються, коли автори долучають доброчинців ближче до процесу творення проекту, реалізації проекту. І, здається, в цьому випадку буде пропозиція взяти участь у виставі і подивитися зсередини, як твориться магія театру. Прем'єра відеоверсії вистави «Верба» запланована на 25 лютого 2022 року.
року. Перші 10 днів усі, хто зареєструється на сайті театру 360 градусів, зможуть побачити нове прочитання класики безкоштовно. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».